Вітаємо у нас студії голову митного комітету Федерації роботодавців Анатолія Макаренка. Пане Анатолію, вітаємо вас. Пане Анатолію, вітаємо. Отже, знаємо, що заступник міністра зараз на перемовинах, і пізніше вже в телевізійній службі новин пан Сергій Деркач має бути на прямому зв'язку. Але давайте поговоримо з вами, до чого вже призвело те, що зараз відбувається на польському кордоні. Я сьогодні підрахував кількість вантажівок, які записані в електронну чергу з нашого боку. Це 20 тисяч вантажівок, які чекають перетину кордону з Польщею. А й коли ви говорите про 20 тисяч, це результат накопичення, яке сталося за останній тиждень? Це результат накопичення за останній тиждень. А зазвичай скільки вантажівок мало би бути в черзі? Розумієте, ми зараз не можемо до кінця оцінити ефективність її черги, бо якраз за її повноцінний запуск, а не тестування, збіг цього часу з цим блокуванням з боку поляків. Зазвичай би в нормальній є черзі, скільки би мало би зазвичай, бути? Зазвичай, наприклад, митний автомобільний пункт пропуску Ягодин-Дорохуськ – це 1500 вантажівок. Сьогодні там стоїть 4500 вантажівок. Тобто зріст в 3 рази. А до речі, про цей збіг у часі, коли запрацювала Є-черга і от блокуванням польськими активістами наших 3 пунктів перепуску. На вашу думку, це збіг дійсно у часі чи щось не влаштовує поляків в цій Є-черзі? Ні, електронна черга працює вже з початку року. І ми мали багато нарікань. І бізнес, і перевізники до електронної черги, але віддати належне Міністерству інфраструктури, останні тижні, місяці наведено лад в електронній черзі. І на сьогодні ми підтверджуємо те, що вона є ефективним інструментом. Наші водії вже не спали в своїх вантажівках неділями. А які були головні нарікання, які змогли виправити? Головні нарікання – це те, що вантажівки, які не знаходились на території України, записувались в електронну чергу. Ті ж польські вантажівки, вони вже ставали в чергу електронну, таким чином вибиваючи наших з цієї черги. І так далі, і так далі. Тобто поляки могли теж реєструватися в електронній черзі. Це була відкрита електронна черга для всіх, незалежно від того, до якої країни ти належиш, але перетинаєш цей пункт. Абсолютно. Тобто у них претензій у поляків до Є-черги немає. Там вони що хочуть... є якась перевага, чи немає переваги? Вони хочуть мати пріоритет в цій електронній черзі, щоб електронна черга була тільки для українських перевізників, а вони мали право безчергового перетину кордону. Це вимога саме цих страйкарів. Я ще хочу сказати інформацію, що ці страйкарі займають сегменті перевізників Польщі, а там десь 250-300 тисяч вантажівок нараховується, 1%. Це одна з невеличких асоціацій, яка на сьогодні створила таку колосальну проблему для України. І це великий виклик для нас, для всіх. Перш за все, для політикуму України, як ми зможемо домовитись. Пане Анатолію, а ви відчували, що це наближається? Тобто ми знали, що ця дозвільна система з боку Єврокомісії для нас скасована. Скасована через початок повномасштабного вторгнення. Ну, було взагалі розуміння, що це так званий пільговий період рано чи пізно закінчиться. І якимось чином, враховуючи, що ми обрізані зараз і авіашляхи, і дуже сильно скорочені морські шляхи, що рано чи пізно питання повернення цих дозволів, на яких наполягають поляки, воно знов стане актуальним. Ми цю ситуацію відчували, але ще раз хочу сказати, ми не повинні йти на зустріч страйкарям польським в цій ситуації. Митний безвіз є для всіх, митний транспортний безвіз є для всіх, він повинен бути для України. Тобто є якісь технологічні моменти, де ми повинні погодити з ними позицію, але не йти на зустріч, поновлюючи дозволи для наших перевізників. У нас всього-навсього на сьогодні біля 60 тисяч вантажівок. Це невеликий обсяг в порівнянні з поляками. І я розумію, що вони втратили свій ринок перевезень в Білорусі, в Росії, і сьогодні намагаються зайти на ринок перевезень України. Пане Анатолію, ми ще з вами поговоримо, на чому ми маємо, ви вважаєте, на вашу думку, піти на поступки полякам. Ми вже знаємо про такі трагічні випадки, які відбуваються на кордоні. Зокрема, люди, які там стоять, зафільмували випадок, як стався напад епілепсії в одного з водіїв, які чекали на проходження митного контролю. Це відео зараз наші редактори покажуть. Є в нас можливість показати так? Чисти ще отсунуть! Отсунуть ще! Доігрались! Тихо, не капай, не капай! Отсунуть, дай чувай! Отсунуть! Не капай, зараз кине! Нехай на сторону тихо попав! Знімайте все! Україну ти не давай! Нехай полежить! Лежить, нехай полежить! На бочку, вон язиком! Історія через довгі очікування. Зараз нас на прямому зв'язку двоє водіїв. Це Микола Вибраний, який стоїть в черзі з польського боку, і Петро Чуб, водій вантажівки,
який теж, зараз ми дізнаємось точно, що він вже зміг з українського боку перетнути польський кордон, ще досі ні. Пане Микола, хотілося б почати з вами. Ви стоїте з польського боку. Розкажіть, як довго і власне, що відбувається по той бік кордону? Ну, це гребеня Рава Руська. Стоїмо в п'ятницю, ми стали десь біля 10 години ранку. В п'ятницю ми простояли на одному місці 6 годин. Потім ми дьорнулись, може, метрів 100. Знову простояли 16 годин. Після цього ми проїхали два населених пункти. Ми стали, було до кордону 46 кілометрів. Потім ми продвинулися ще там, і вчора, і сьогодні ми проїхали, може, до загального десь, 2 кілометри загальної черги машин. А ви спілкуєтесь там з поляками? Чи ви бачили безпосередньо цих протестувальників, які перегородили дорогу? І чи є у вас хоч задоволення, якісь ваші базові потреби перечекати цей час? Чи є у вас можливість похарчуватися, відпочити? От яка там зараз атмосфера? Дякувати польським, людям. Вони сьогодні, тому що субота, неділя, вихідний, вони в неділю привозили воду, давали там на водителя одну бутилочку водички. Дякувати за це. А сьогодні вже понеділок, краще. Вони вже в магазин, автолавка вийшла. Все можна купити. Хліб, до хліба. Дякуємо полякам, звісно. Вони, не всі ж, доказати... Пане Микола, а то скільки вам, ви сказали, що 46 кілометрів мало би бути до того пункту перепуску, і ви проїхали 2, це що вам, залишається ще проїхати 44, які у вас очікування взагалі, і чи щось кажуть поляки, як буде далі розвиватися ця черга? Ми проїхали, буду казати, через населені пункти, а в населених пунктах не стоять фури, транспорт, тому що поліція не дозволяє проїжджати в населених пунктах. То ми проїжджаємо, населені пункти бувають там по 3 кілометри, по 2 кілометри, а зараз вже ми вийшли на фінішну пряму, в лісі стоїмо, і це буде ще стоїмо, ще в нас зараз показує 16 кілометрів. Пане Петре, а скажіть, будь ласка, наостанок, а як фізично відбувається блокування? Чи стоять, ви мене чуєте, пане Петре? Пане Микола, перепрошую. Стоять там, ми не ходили, бо це нам далеко туди. Водії ходили туди на блокування, говорили там скільки, 15 чоловік стоїть на тому блокуванню. Це, мені кажеться, що це якась група людей, буду казати, чи... Пан Микола підбирає слова. Ви не хочете нас під штрафи від Національної ради з телебачення і радіомовлення підставити за нецензурну лайку в ефірі. Ми бажаємо вам таки доїхати до України. Не знаємо, скільки ще часу забере, але сподіваємось, що розблокування станеться. Пане Петре залишається з нами на прямому зв'язку. Розкажіть, де ви є і як останні кілька днів складався ваш маршрут? Добрий день. Я хочу почати з того, що я є в організації перевізників України «Сила єдності». Я пробув на границі з вівторка приблизно з 11 ранку до п'ятниці до 10 ранку, але мені дуже повезло в тому плані, що я став за 3,5 кілометри по границі. Перші дні рухом... А з якого боку, в який бік ви їхали? Я теж був на тій самій границі гребени Рава. Я стояв з польської сторони. І до п'ятниці, до ранку пропускали одну машину в годину. В п'ятницю зранку ми з хлопцями організувалися, це вже була наша третя організація з хлопцями, що одні йдуть, перекривають в любий пішохід, а ми вже були ближче до мітингувальників і йшли з ними на переговори.
І в сумі разом ми добилися такої результативності, що пропускають на даний час, так як воно і сталося, 4 машини в годину. Якщо є АДР, пропускають 2 машини АДР, якщо немає АДР, пропускають 4 машини звичайного вантажу. Пане Петре, у нас тут гість в студії Анатолій Макаренко, голова митного комітету Федерації роботодавців України, якраз говорив про те, що ці протестувальники, які блокують рух вантажівок з польського боку, це асоціація, яка займає на ринку 1% від перевезень в Польщі. Ви з ними кажете, що спілкувалися. Що це за люди, що вони з себе являють і чи можливо взагалі з ними перемовини? Ну, з ними перемовини можливі, але є просто деякі з вимог є неможливі. Але взагалі люди йдуть на контакт, з ними можна говорити. Ми з ними розмовляли, я особисто був не один раз до них підходив. Вони мені повідомляли таке, ну, задозволи, ясне діло, що ми не домовимося з ними, бо ми на низькому рівні. Але те, що вони мені повідомили, отаке одне з вимог – це у селу Хіниженковичі, щоб наша сторона зробила без є черги, а на просту живу чергу. І ще одне вони такі просили, щоб їхнього польського водія можна було міняти в є черзі, без зміни машини. Вони це об'яснили тим, що може захворіти водій, ще щось з ним може статися. І вони не можуть поміняти водія, а їм для того, щоб поміняти цього водія, заново приходиться реєструватися і чекати тих самих 7-10 днів в тій черзі. Пане Петре, дуже вам дякуємо. Це конкретні речі, які ви почули. І от якраз пан Анатолій, перед тим, як ми включили водіїв, ви сказали, що є речі, в яких ви вважаєте, українці мають піти полякам на зустріч. Це, власне, те, про що зараз пан Петро казав. Пан Петро, до речі, показав приклад народної дипломатії. Тобто ми можемо домовлятися. І це яскравий приклад, чудове включення. Я вдячний пану Петру за таку інформацію. Ми можемо піти на зустріч в тому ж питанні заміни водія в електронній черзі. Я щойно був в Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, мав розмову з паном Костюченко, це голова асоціації. Він завтра виїжджає на кордон також до страйкарів разом з головою найбільшої асоціації перевізників Польщі. То вони будуть спілкуватися на своїй мові там, на місці, підключиться до тієї дипломатії, яку веде зараз пан Петро. Тобто є точки дотику, де ми можемо піти на зустріч і врегулювати проблему, окрім принципової позиції відносно дозволів. Ми повинні бути цивілізованими перевізниками, такими ж, якими є поляки. Тобто, якщо ви кажете, що ми можемо з ними домовлятися, то ці вимоги, про які сказав пан Петро з боку польської сторони, вони є раціональними. Ні, в певній мірі. Частина з них, я так розумію. Ви проти повернення дозволів, бо вважаєте, що нас підтримує європейське законодавство, яке запровадило митний безвіз, правильно? Я вважаю, що це дискримінація. А це навіть попри те, що ми не є членами Євросоюзу, ми можемо цим безвізом митним користуватися. Якщо таке рішення прийнято, чому не користуватися? Тобто на нас воно теж поширюється. Так, але є ще одна, ситуація, я про неї скажу в ефірі. Наші перевізники приїжджають в Польщу і виникають моменти, коли вони забирають вантажі польські і везуть далі в Європу. І цей докір також нам поляки кажуть про те, що вони забирають наш хліб. І це підстава для серйозної розмови на рівні нашого уряду, наших перевізників. Бо ви вважаєте, що вони праві? Я вважаю, що треба розібратися і подивитися, яка частина наших перевізників працює всередині Польщі, забирає польські вантажі і везе в Європу. То є проблема також. Її треба подивитися. Пане Анатолій, дуже вам дякуємо за те, що ви прийшли до нас в студію. Анатолій Макаренко, голова митного комітету Федерації роботодавців України.